Майже 157 тонн кисню за перші два дні грудня доправили в українські лікарні підприємства групи «Мединвест». Зокрема, Донеччина отримала 40 тонн, з яких 4 – Покровська лікарня інтенсивного лікування. Незважаючи на поступове зниження кількості пацієнтів в інфекційному відділенні, практично всі вони потребують кисневої підтримки. І допомога у цьому питанні соціально-відповідального бізнесу неоціненна. Загалом з початку року підприємства «Мединвесту» відвантажили у медзаклади понад 6 тисяч тонн кисню. Міністерство охорони здоров'я відзвітувало, що в Україні 37% дорослого населення повністю вакциновано від COVID-19, а однією дозою щеплені майже 44% громадян. Загалом по країні зроблено понад 25 мільйонів щеплень проти коронавірусу.